5-0. Такий підсумок першого тайму. Що ж буде в другому, зараз дізнаємось. Ну, але в мене сталося таке враження, що в цьому матчі абсолютна перевага на боці капкану. І, чесно кажучи, інтриги особливої у цьому матчі, мабуть, не буде. Можливо, я помиляюся, Артур. А ти що думаєш з цього приводу? Ну, я говорив в першому таймі, що звичайно я бачив, що це граючись, обіграють капкан. Хорошо МДС. Игра против Йети. Йети достаточно неуверенные и не хватает скоростных исполнителей. Наверное, это главный итог встречи, потому что порой классно связывают передачи, видят друг друга, комбинируют эмоционально. Спокойная команда, что позволяет расти. Но тот же Клименко, Богдан и Кукулин, к примеру, очень классно бы прибавили. Ну, я думаю, так само багато корисної роботи виконував в попередньому турі Пастухов. И Руслана тоже не вистачает. Терда зацепился, развернулся, пробил с левой ноги. Это еще один у нас сейф от Плужника. Станислав сразу, недолго думая, бросает на Федотова. У меня такое впечатление, что, возможно, сегодня мы увидим рекорд по количеству сейвов. Я даже не знаю, что у нас за рекорд, но более 21, по-моему, никто не набирал ни разу. У нас Остапенко Руслан часто бывает очень активен. И вот как раз команда Люксор не всегда дает повод для того, чтобы лишний раз расслабиться. Всегда бьют, дают бить своему сопернику. И вот Остапенко там как раз на высоте. Сегодня Йети дают бить капкану. Опять же, есть разное количество сейвов, крутых и просто игровых моментов. Тут уже от, будем так говорить, точности зависит соперника и от возможности, которые предоставляет. Им с дивовижним чином капканом Йети удалось зберегти тут м'яч, хоча Йети были близки до того, аби відібрати. Кирда притримує, відпасував назад на Кирила Богдана. То якось так ризиковано діє капітан капкану в цій ситуації. Таке враження, що поки роздумував, куди ж саме віддавати, Березкін встиг наблизитися. Удар Плужнику вдається відбити. Кучма притримує м'яч. Ну так трошки, мабуть, задовго, але тим не менш може бути виявитися ефективним. Що? Постріл, це гол. Вдається все ж один м'яч відквитати. Да, і, кстати, неплохо достатньо. Березкін надавав передачу на Федотова. Федотов уже забил на дальней штанге. Всего 3 минуты во втором тайме понадобилось, чтобы забить гол. И именно первое это сделали команда Йети. Роман Козмирук. Так жорстковато там діє Березкін, але рефери дає відкладений фол. Прострел Кондратенко із м'ячем. Сразу ж пробиває. Зблоковано. Кучма смело в обыгрыш. Павел не дает себе так пройти. И сейчас минус один в обороне. Тут активно уже допомагає себе руками. Артем в надії хоч якось спинити опонентів. Там уже два, Ігор, у них. І рефері каже, вже два фоли. Кирда перехоплює, буде бити, і це гол. І це неожиданность для Плужника. Кучма на Федотова. Просто низом. Ніхто не відгукнувся з партнерів, і Богдан спокійно забрав цей м'яч. Кизмирук, Роман на Назара. Бобровки протянул Назар. Все еще с мячом. Нужно на Романа уже здесь сыграть.
Сыграл на Павла, Кирда. Есть пространство пробежать. Ну, тут, конечно, совсем уж, будем так говорить, легко хотят забивать капкан. Думаешь, новая звезда, то прямолинейно тут да, бьет? Да, то есть такая дальняя передача, с расчетом, что пройдет. Роман, якось занадто далеко від себе відпустив м'яч, але перший на підборі Назар. А от удар у нього вийшов не такий точний, як хотілося. Класний шанс зараз відкривається під Березкіним. Удар повз ворота. Ну, в принципі, так. Чому Князєв якось голосом не підказував, що він біжить уже туди на дальню, на підкріплення? Я думаю, Артему було б легше зорієнтуватися в ситуації, однозначно. Назар намагався там залишити м'яч за собою і, зрештою, так і є. Рома, вратарь! А це... Не... Я так і не зрозумів, що тут відбувалося. Я так зрозумів, що це аут був, і тому цей гол не зараховано. Ну, в будь-якому разі, я так собі розумію ситуацію, що м'яч був поза грою, тому цей гол не зараховано, скільки доторку не було. Хоча... Момент красивий. Так, і на великому полі, якщо я не помиляюсь, такі голи зараховують. Ну, на угловом, конечно, конечно. Аут, там же аут был. Аут на большом поле с рук, поэтому... Мы-то просто с этого ракурса не видели, что это в итоге было. Ну, я таке враження, що Назар подумав, що кутовий. Андратенко досить красиво це виглядало. Кирда занадто слабко до Романа паса і не доходить. І от є, в принципі, нагода. Кучмам играет на Князева. Перехват. Кирда повел. Разгоняет атаку. Но тут пришлось отрабатывать. По максимуму некому было обороняться, кроме Князева. Справился он с задачей. Аут разыгрывает капкан. Ну и Плужник будет сбрасывать. Чем таким интересным это не закончилось. Назар Казмирук в центре поля с мячем. Разгоняется. Вдается пробратися. Удар Плужнику вдається. Відбито. Цей постріл від Кондратенко прямо в каркас воріт. Хоча за силою. Все отлично, правда? Трошки не пощастило, те, що називається. Удається Кучмі знову отобрати м'яч. Грає на Березкіна. На Березкіна на Князєва. Класно комбінує тут здесь. У ворот капкан. Плужник. Это перехват, Кирда. С мячом. Павло пробиває. Ну, в принципе, непоганий задум, але трохи забракло точно. Тайм-аут беруть гравці Єті. Ну, цілком логічно. Майже половину тайму зіграли і поки що оці 29 хвилин виглядають для капкана як прогулянка в парку, аніж справжня заруба на турнірі. А Єті, я погоджуюсь з тобою. І справді... Заруба по парку. Ну, заруба по парку – це окремий жанр, мабуть, не сьогодні і не в цьому матчі, принаймні. А от Єті, я погоджуюся з тобою, бракує динамізму, швидкості, мабуть, не так індивідуальної в переміщеннях, а як швидкості прийняття рішень. Подекуди, як на мій погляд, перетримують м'яч, і через це не так швидко розвиваються їхні атаки. Через це гравці капкану встигають повертатися і зреагувати на зміни на полі. Ти хочеш поки що сказати, що Єті попав в капкан? Така ігра слова подойде. Ну, на самом деле, я думаю, що якщо б сьогодні вот, Клименко і Куклін були б на полі, однозначно счет би був би приблизительно равний. З Пастуховим... Я, чесно кажучи, не переконаний. Мені здається, капкан – команда, яка, в принципі, в ходу, більш-менш стабільний у них склад. І коли приходить Назар, то суперникам завжди непросто. Ну, я тобі скажу,
Конечно, да, за счет дриблинга может создавать, не на все 100% выкладываться сейчас, но как минимум то, что когда есть куда забросить, есть кто пробивает, один-два человека в обороне на этого футболиста отводят внимание. Сейчас всем составом стараются уйти в атаку, всем составом вернуться. За счет этого нет никакой какой-то неожиданности в атакующих действиях. Чьих, капкан? Команда есть. Нет, команда есть. Нет заброс. Вот, отыграли пас, посмотрел, отдал передачу дальше. То есть нету внезапности. А с Клименко вратарь может вбрасывать. Куклин тоже хорошо с этой задачей справляется. Поэтому матч был бы, конечно, значительно интересней. Керда отыграл на Камлука, и Камлук забивает гол. Дубль від Олега. Ну що ж, 7-1, і це вказує на те, наскільки нерівними є сили суперників, принаймні сьогодні, із таким збором. Кучма намагається пробратися, втримав м'яч, а от повз Камлука. Передача не проходить і одразу ж в контратаку переходить капкан. Вирішив додати елегантності у свої дії. Назар Казмарук, Плужник дотягується до м'яча і навіть відбиває добування. Як довго продовжалася ця атака, в ітогі змогли все ж відбитися. Счет 7-1 на данный момент. На самом деле сегодня матчи вообще какие-то такие сложно, я бы не сказал бы конкурентные друг с другом. Вот если команда одна берет вверх по счету, то все, уже после этого каких-то сенсаций пока что не наблюдается. Без не выстачает драматизма, могут, так? Ну, мы как комментаторы будем честными, любим интригу, разве нет? Ну, то, что это додает эмоций, это точно. Але наскільки приємно грати в таких матчах. Ну, я думаю, є футболісти, які кайфують від камбеків, від того, як вдається поборотися, потягатися, те, що називається, за нічию або за перемогу у непростому протистоянні. Ну, це в нікуди, насправді, від воріт. Смирук елегантно переграв свого опонента, одразу розганяється. Ну що, невже трьох вдається? Проте ні, але скидка на Кондратенко непогана. Втім, Кучма її блокує. Камлук на Кондратенко. Евгений так вот заметил коридора, дал передачу. Сейчас мячом капкан. Ну, тут лишний раз решил подстраховаться Плужник. Ну, мне кажется, как раз десь в поперечку и шел цей мяч, бо він так опускався, ні? Я думаю, что нет. Явно. Ты думаешь, повз ворота? Да, да. По траектории не тот мяч, который опускается. И это гол. Кондратенко Евгений отдал передачу на Павла Керда. Ну и Керда забивает еще один гол для команды Капкан. 8-1. Таким образом, счет за 8 минут до конца. Ну і останній цвях у труну інтриги, мабуть, шансів відігратися у єдів практично немає. Десь один, мабуть, відсоток, що раптом почне щастити, і вони заб'ють поспіль декілька голів і повернуть інтригу до матчу. Головне, щоб налажували свою ігру і, будемо так говорити, росли в своєму рівні. Ошибається здесь Сидорук. Наверное, все-таки подскользнулся. Это стало определенной причиной, почему не смог обработать мяч. Казмирук на Павла. Керда. Плужник на Кучму. Кучма одразу ж продовжує далі на Федотова. Треба забивати. Ну, прямо в голкіпера. Пробиває Дмитро, ну не знаємо.
Можливо, десь в якийсь ближній чи дальній кут було б набагато ефективніше. Ну, вийшло як вийшло. Ти про те, що удар вийшов далеко не найкращий з цього, з цієї позиції? Ну, мені здається так, і якісь без хитрощів, знаєш. Камлук вилучає. Вибівного зіграли. Капкановці. А вже пустые ворота є, Березкін. Хороший по силі удар удається йому зробити. Камлук з собою заблокував. 6 минут до завершення матча. Угловой. Березкін навешивает. Перший там мячем Назар. Просто убегает от Федотова, отыграл на Кирда, Павел. Ну тут просто медленно уже возвращается. А гола ведь не было. Да, не было. Это штанга. Не счастлив сегодня. Прищите Евгену 8, трох. Да. Перепрошую. Назару. А перед тим не пощастило Євгену влучити в штангу. Кучма. Может передержать этот футболист в ногах мяч, с передачами чуточку ошибается. Одно я могу сказать, достоин похвалы. Плужник отлично играет, даже вопреки тому, что столько голов пропустили. Выкладывается на все 100%, когда уже его защитники остановились. Как вратарю находить мотивацию для этого, я не понимаю. Камлук забил, и Казмирук Назар отдал голевую передачу. Ну, хет-трик від Олега, чесно кажучи, я не пригадую, коли востаннє ми бачили, щоб Камлук три голи забивав в одному матчі. Назар сміло пішов в обіграш. Знову відкритий футболіст Євгеній Кондратенко був. Кучма відпрацював в цьому моменті. Плужник вдається відбити. Знову ще один угловий, время тает. Ну, тут уже, будем так говорить, лишились м'яча добровольно. Не понимаю все же, как разыграть. Центр хто? Ромео, присек. Просто це не проходить. Князь намагається відпрацювати, але перший на м'ячі Назар Касмирук. Назар відпасовує на Романа, то якось не дуже зграбно, але тим не менш це майже спрацювало. В будь-якому разі вдалося заробити кутовий команді в помаранчевих маніжках. Кучма. Сейчас с мячом дают ему вот таким образом вынести. Точный вынос на удивление на Березкина. Вот сохранить мяч не получается таким образом. Богдан, Кирилл навешивает. Капитан, ну, на Романа в борьбу. Кирда смело, хорошо обыгрывает, простреливает. Заблокировал этот прострел Сидорук. Еще один угловой для капкана. Чувак, а мы приехали сюда в 12. Ну, Юра, бля! Удар. Вдається Плужнику зафіксувати. Одразу ж він вкидає на Кучму. Березкіну не вдалося втримати м'яч на полі, але тим не менш він залишався у єті. До цього моменту, коли капкан перейшов в атаку. Назар Казмирук знаходить Кондратенко, той так ніжно намагався пробити, але Плужник дотягується і робить ще один сейв. Кучма, хороша нагода забивати, насправді зараз у Єті. Свой второй, да. Играть на Назара Казмирука. Далековато от себя мяч отпустил Назар, и сейчас есть шанс воспользоваться этим моментом.
Кучма. Надежно закрывает мяч корпусом. Это, наверное, сильный конек. Футболист. Богдан Кирилл выносит. Точно, на Романа Казмирука. Назар подхватывает. Идет в обыгрыш. Ну и сейчас будет хороший момент для реализации. Такі є досить елегантні манері. Забиваємо. Назар Казмирук, свідчив черговий гол у цьому матчі. Вот зараз считать не будемо, так как ще до центра поля. Це була передача, і плюс ще я обыгрывал игрока, а вже после я обыгрывал вратаря ударом. Есть один, і у нас одна минута, менше одна минута. Кірда притримує м'яч, зміщується. Удар Плужнику довелося зробити сейф, хоча, чесно кажучи, трохи не зрозуміло, чому це викликало такі у нього проблеми. Станіслав кидає на Федотова, притримав лінійна передача. Князів перший на м'ячі, скидка. Таке враження, що він влучив там м'яч у руку Камлуку, але кардинально траєкторію польоту м'яча це не змінило. Тому свистка немає. Да, так і вперед. Тут Плужник перший на м'ячі вибиває. Чому не фіксував, теж мені непонятно. 10 секунд у нас. До свистка. Березкін на Федотова. Ну, іменно на цій комбінації ми і закінчимо. 10-1 виграє Капкан, з чим ми їх і поздравляємо. Привіт.